Мій Боже, як мені вмістити в рядки короткі любов до рідної землі, до сонця і до її долоні, що пахли чебрецем? Як хліба, як води я хочу тиші, щоб долітали до землі лише луна від мерехтіння зірок далеких, і дзвін безодні та пісня радісна насіння, що проростає навесні. Два дерева у полі. Хіба можна одне зрубати, коли вони зрослись корінням? Як перші вишні зацвітуть, згадай мене, просила в час розлуки. Хай день той буде мій. Я згадую тебе. Віддав тобі я дні, коли весна, коли буяє літо, і ті, коли мороз на вікнах малює білі квіти. Усі дні твої. Я згадую тебе. Загасла свічка на столі, яку затеплив я, мов пам'ять. Загасла свічка. Я знаю, це робила ти своєю волею, присутністю своєю у тому просторі, де ти витаєш. Бо й звідти про моє ти серце дбаєш. Лила колись ти воду на голову мені, на руки, і не знала, що з щедрого відра ти лєш кохання, чисте, як вода. Минає час, а я не можу життєві поміняти кольори. Нема бажання повідчиняти вікна душі своєї. Вона глуха, незряча, уперта. Та ні, не уперта. Просто знає, що з іншою життя було б так само життям без неї. Зізнаюся тепер, коли вже час минув, і зізнання не буде серця рвати. Тебе вже не було, але на кожен крок і кожен звук я біг тоді, щоб двері відчиняти. Ти, босоніж на росеній траві, єдине золото і срібло, яке колись я мав, дорожчого не знав. Збігають роки, полишають сили. Та, як птахів кочівник, що стягне на стежки, де ми колись ходили. Я вуличкою йшов тією, якою півстоліття не ходив. Чомусь примарилось, що, може, там, за рогом, тебе зустріну знову. Я знав, цього не може бути. Але чому закалатало серце, як тоді? Я дарував тобі багато щирих слів. Тепер я в душу зазираю. Там залишилось їх на декілька віків. Слова кохання таку ж властивість мають, як і джерела, що не висихає. Я сам пишу і сам читаю, сам плачу, сам себе втішаю. Як дерево старе посеред поля, я сам. Така вже видна доля. Господь забрав її,
Змирися, сину мій, то воля Божа, помолись. І я молюся, Отче наш, навіщо її забрав? Навіщо? Живий я, а ожити сил не маю. Я мертвий, але смерті не сприймаю. Що коїться зі мною, я не знаю. Ще літо, та земля вже холодає, холодні досвідки, холодні роси, вкриває сивизна дерева. Птахи принишкли, замислились про шлях далекий, тяжкий, тривожний. Сумує ліс, сумує поле, природа як людина. Вона, як ми. Вожі перепливали річку. Вони ховалися у листі в передчутті зими. Куди мені сховатись від холодів, що в душу заповзають? Вже листопад, холодний вітер віє. Зелене яблуко на дереві, невже доспіти мріє? Ніхто не знає, чому летить життя, як птах до часу, а далі вже задкує на черак. Де він стоїть, той поворотний знак? Приходимо в життя. Ніхто не помічає. Йдемо з життя, назавтра забувають. Надії наші мрії, кохання наше, то ніби звалище речей, нікому не потрібних, нікому не цікавих, окрім нас. Ми сходинки життя долаєм і до пори уваги не звертаєм, що хтось пофарбував їх у темні кольори. Усю ніч деркач на лузі плакав, чи діточок лисиця вкрала, а чи самі покинули гніздів'я. Скоро минуче щастя, потім приходять неміч, сум, тривоги. В майбутнє перетято вже дороги, в минуле просто їх нема. Якби я вмів, я б написав пейзаж, а в ньому стіл. За тим столом зібрав би усіх, кого нема вже. Переселив би з серця на картину я друзів незабутніх і дружину. Якби ж я вмів. У вересні в зажурених полях не можна говорити вголос, як у храмі. Зібрати б друзів то багаття, тягати їм картоплю з жару і кидати у простягнуті долоні. Та де ті друзі? Їх нема вже. Біля багаття тільки тіні. Сумну мелодію співає вітер, гримить залізом на даху, меланхолійно падають каштани. Ці осені картки візитні. А скоро і сама, як не проспить, в розхристаній сорочці прибіжить.
а дощ у селі. Вже скоро місяць не бачили ми сонця. Може, його дощі згасили, як багаття. А дощ у селі, і пліснявою вкрилася земля. У саду стоять гриби химерні, а дощ у селі та лє. То літечко, золоточоле, минуло, промайнуло, наче день. Короткозора осінь завітала, постукалась, дверей же не прикрила, бо чутні протяг зими. Минає рік, якби то тільки рік. Холодний вітер пасма хмар полощив в небі. Натруджена земля впадає у сон, укрившись ковдрою пожухлих трав. Зимою пахне. Цієї ночі сніг такої білизни, що сліпить, покрив усі виразки і струпи на землі. І хтось на тому полотні, на тій ґрунтівці, так заманулося комусь, намалював дерева чорні корінням до гори чомусь. Повітря набирає в груди і роздуваюся, як кулька, аби не викликати жалості в людей. За рогом я одразу обм'якаю. Лив по золоту повний місяць на синє небо, на засніжені поля. Усе спало. Тільки вовк облізлий на старість скаржився і на самотність старому місяцю. Минула довга ніч. На себе я поглянув, невже це я? Якщо мене ти чуєш, знай. Проте ти знаєш, що сильний я. І те, що бачив, і через що пройшов, усі звали пеклом. Я не зламаюся, я вистою. Я все переборю, щоб не загинули зі мною пам'ять і кохання.